8 година. Інформаційний ранок на Інтері триває. Я Олександр Просяник. Вітаю. Двох українських бійців поранено на сході країни минулої доби. Окупанти порушували перемир'я тричі. На Донецькому напрямку з важких мінометів обстрілювали армійців поблизу Новотроїцького. На півдні били по Водяному та Павлополю. Окрім мінометів, ворог застосовував стрілецьку зброю та гранатомети, повідомили у штабі АТО. У Дніпровській лікарні імені Мечникова зробили перші операції правоохоронцям з Бердянська. Вони постраждали від вибуху гранати під час затримання злочинця. Пацієнти вже прийшли до тями і навіть поспілкувалися з журналістами. Тим часом у справі додалися нові подробиці. Про них далі. До Дніпра Юрія привезли з лікарні Бердянська у критичному стані. У нього тяжке поранення кишківника, почався перитоніт. Хірурги Мечникова провели операцію. Дістали ще 6 осколків від гранати. Зараз поліцейський одужає. Що сталося 22 січня, пам'ятає нечітко. Розповідає, приїхали до одного з будинків, де міг перебувати підозрюваний у квартирних крадіжках. Поліцейських попередили. Ймовірно, злочинець озброєний. Він сидів у машині разом із двома поплічниками. Побачивши правоохоронців, спробували втекти. Машина була заблокована одним із наших працівників. І ми з Нісерою вже погнались за товаришем, який зарвало гранату. Коли я кричав «Стой, поліція!», стрільба була. Я не знаю, хто стріляв. Пам'ятаю, що вже граната зарвалась. Я лежу на землі, рядом тіло бандита. Через вибух гранати, яку підірвав підозрюваний, поранення дістали троє правоохоронців. Крім Юрія Гусєва, до Дніпра привезли ще й Дениса Пархоменка. У нього пробита трахея. Хлопець намагається поволі ходити. Поки що по реанімації. Але говорити ще складно. В відділення піде. Готов в відділення переходити? В відділення перейдемо, і нас спеціалісти зашиють тебе там все, і все буде добре. Після реанімації на Дениса чекає складна пластична операція. Вона більше ювелірного плану, тому що шить і трахею, і гортань, все як одно ціле. Убрати ці повреження достатньо складно. Це повинні зробити тільки професіонали. Третій поранений у лікарні Бердянська. У Запорізькій обласній поліції, яка займається цією справою, коментувати щось на камеру відмовляється. Очільник управління Олег Золотоноша обмежився постом у Фейсбуці. Відзначив професійність підлеглих. Щодо зловмисника написав, що це раніше судимий за крадіжки чоловік, якого підозрюють у причетності до численних подібних злочинів. Після обшуків у скупників краденого правоохоронці отримали докази на підтвердження цього. Однак Олег Золотоноша жодним словом не згадує про можливих спільників підозрюваного, які були разом із ним в машині. Олена Медрюк, Іван Кононцов, новини, телеканал «Інтер», Дніпро. У Черкасах через проблеми з бюджетом без сніданків та обідів можуть залишитися 12 тисяч дошкільнят. Від початку року фірма-постачальник завозить продукти в дитсадочки у борг. Місто досі не переказало жодної копійки. Тож підрядник офіційно повідомив, що з наступного тижня малеча залишиться без харчування. Після прогулянки на морозі на обід кухарі дитячого садочка чаклували від самого ранку. Приготували малече смачне меню. Група Валентини Олексіївни обідає першою. Суп гороховий, рибна котлетка у нас і пюре картопляне, компот із свіжих яблук і хліб. Наші дітки це все люблять, вони дуже смачно це готують наші повара. У меню черкаських дитсадків жодних напівфабрикатів. Продукти для малечі постачальник розвозить мало не день у день. Овочі, м'ясо, рибу, фрукти та молочку постачають із цього складу приватної фірми. Торік у травні вона виграла тендер на забезпечення продуктами дитсадків. У кожного закладу заявки індивідуальні. Та схоже, з наступного тижня склад спорожніє, каже директор. Термін договору за тендером збіг наприкінці грудня. Департамент освіти мав підписати додаткову угоду, але цього так і не сталося. Уже майже місяць підприємство відпускає харчі для майже 12 тисяч дошкільнят у борг. Місто вже завинило фірмі понад 3 мільйони гривень. 60% батьки платять, 40% бюджетних коштів. Я поки не закінчила обслуження, обслужую їх. Вже і молоко все поставляю, але понеділок, вівторок – це остання границя. Я ще не можу давати вже.
Я ж поставщикам 2 мільйони вже должна. У департаменті освіти пояснюють, усе через проблеми з бюджетом. Місто і досі живе без головного кошторису. Чиновники запевняють, гроші, щоб розрахуватися з підрядником, у них з'явились. А от додаткову угоду з фірмою має зареєструвати казначейство. Перемови про це тривають уже тиждень. Ми заручники ситуації, яка трапилася. Наші юристи, наші фінансисти говорять про те, що ми маємо право подавати ті документи, які ми, власне, подали. Головний казначей міста не проти зареєструвати угоду і заплатити постачальнику, але, каже, папери отримали тільки вчора. Департамент освіти і гуманітарної політики подав офіційно нам документи з своїм супровідним листом на розгляд і на реєстрацію вчора. У нас є термін для розгляду цих документів. У те, що додаткову угоду зареєструють, освітяни не вірять і вже відкрито називають ситуацію саботажем. Тим часом постачальник не дає гарантій, що з понеділка зможе завозити у дитячі садки продукти. Даніл Сністер, Станіслав Кухарчук, Павло Тимошенко. Новини телеканал Інтер Черкаси. Як ефективно розподіляти гроші, призначені для ремонту і будівництва трас, і як контролювати витрати? Про це говорили напередодні учасники зустрічі в Укравтодорі. Які ідеї озвучували та що вирішили? Далі у сюжеті. Відзвітувати про витрачені гроші і визначити фронт робіт на рік. Така основна мета засідання в Укравтодорі. Обговорити ситуацію з дорогами зібралися усі – і керівництво відомства, і губернатори, і учасники тендерів, і громадські активісти. Щоб відремонтованих шляхів в Україні побільшало, в Укравтодорі пропонують внести зміни і до сфери фінансування робіт, і до системи контролю за їх проведенням. Відповідальною відтепер буде і місцева влада. Області отримають не тільки більше фінансування, але й більш Більшу відповідальність за ремонти та утримання доріг. Це є стабільний інструмент фінансування та планування не тільки ремонтно-будівельних робіт, але і також планування розвитку дорожніх компаній. Одна з перешкод у вирішенні проблеми – тендери, які не завжди проводяться чесно. Своє слово тут може сказати СБУ, принаймні щодо контролю за проведенням конкурсів, але при цьому не заважаючи розвиткові бізнесу. Служба безпеки, в першу чергу, здійснює всі заходи для того, щоб Україна була інвестиційно привабливою державою. І діяльність Служби безпеки покладена, в першу чергу, на прозорість тих чи інших дій, які здійснюються чи то в державі, чи то в бізнесі. Цьогоріч на будівництво та обслуговування автошляхів виділили біля 45 мільярдів гривень. Це вдвічі більше, аніж торік. Але і цих грошей може забракнути. Майже половина піде на погашення заборгованостей і зарплати працівникам. Але й решту коштів необхідно контролювати. Насправді фінансів виділяється не так вже й мало. Просто питання в тому, що використовуються вони неефективно. Громадські організації повинні мати доступ до контролю за цими фінансами і до інформації, яка би дозволила перевірити, наскільки надані дані повні та достовірні. Обговорювали не лише, як контролювати роботи, але й як завершити розпочати. Приміром, один з масштабних проєктів – трасу Гданськ-Одеса. Учасники наради дійшли висновку, що подібні засідання за участю не тільки профільних чиновників, але й громадськості та силовиків надзвичайно важливі. Катерина Сирокова, Богдан Вербицький, Олексій Шматов. Новини телеканал Інтер. Масштабна трагедія у Південній Кореї. Внаслідок пожежі в лікарні міста Мірян загинуло більше як 40 людей. Частина з них отруїлася чадним газом. Десятки пацієнтів травмовано. Полум'я спалахнуло у кімнаті невідкладної допомоги. З яких причин, поки що невідомо. На час займання в лікарні було близько 200 пацієнтів. НАСА запустило супутник вивчити простір між атмосферою та космосом. Апарат стартував з майданчика у французькій Гвінеї. Ракета винесла на орбіту сателіти з приладом, який скануватиме найменш досліджені шари атмосфери на висоті 96 кілометрів. Саме там поширюються радіосигнали для керування літаками, кораблями та супутниками. Для детальніших досліджень НАСА планує запустити ще один зонд. Місія триватиме 2 роки. Більше новин о 9-й годині. Тоді побачимося. До зустрічі.